плюс. Камера. Так. Виключилась? Чесно сказати, нічого не відчуваю. Нищуємо ворогів, які зайшли на нашу землю. Добре, дякую. Крайній тиждень на даній позиції, як я знаходжусь, то середня кількість витрат боєприпасів становить в районі 100 снарядів плюс і мінус. Буває періодами і менше, коли йде активна фаза і піхота починає рухатись вперед, тоді ми прочищаємо посадки під коптери, під пташки, тоді витрат трошки більше. А в середньому це від 80 до 140 снарядів. Так як з моїх спостережень, то бачу, що інтенсивність трошки виросла з нашого боку. З боку противника вона навпаки стає меншою. Можливо, це із-за там недостатку снарядів, якоїсь логістики їхньої не придуманої, що їхні люди дуже жаліються російської сторони. У нас навпаки, все для людей робиться. Що вони хороші ребята, так. Це ми знімали. На даному участку, де я працюю на Луганському, ще по можливості ми вперед ідемо, йдемо щодня. Щодня ми просуваємося на декілька кілометрів. Інтенсивність взимку трошки зменшиться, думаю. Погодні умови все-таки будуть впливати. І все, що потрібно, це отримати такі передихнути, посіл і азію. Вона може вражати. Щоб веселіст зміг зорієнтувати їх. Тобто це є. Вони себе. Ну, а радіостанція може. Так, може і так. Може і.